Мешканці Тернопільської громади, які потребують сезонного одягу, можуть знову скористатися банком одягу. Він почав працювати з 3 лютого на базі Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста України. Ми оновили банк одягу, але він буде діяти тільки в понеділок з 9 до 13 і в п'ятницю з 9 до 15. Тому що вівторок-четвер у нас буде видача гуманітарної допомоги. Теплі светри, штани та навіть теплі куртки – усе це є у банку одягу. Його вдалося запустити завдяки програмі «Браво», яка має на меті зміцнити мережу організацій Червоного Хреста та посилити їх потенціал щодо ефективного реагування на виклики. Ця програма «Браво» діє в нас по всій області в 8 місцевих організаціях. І точно так же працюють всі 8 організацій. Вони по різних, кожна організація вигравала гранти. Також саме завдяки грантовим програмам Тернопільська міська організація Червоного Хреста відтепер має можливість давати в оренду пристрої для полегшення пересування. Милиці, палиці, ходунки. Прокат діє щодня. Більш детальну інформацію про банк одягу та прокат засобів для полегшення пересування шукайте на сторінках міської та обласної організації Червоного Хреста України у Тернопільській області.